Так, приїхала ось така цяцька нам. Ми її планували як дитячу іграшку продавати, але ось вона приїхала. Її можна отак у руку взяти, а можна на стіл покласти. І я бачу, що воно доволі добротно зроблено. Не повністю як дитячі оці піанінки дешевенькі, яких можна просто поклацати і викинути. А це як добросовісний, початковий, малесенький інструмент дитячий. Я, правда, давно вже не клацав на ці кнопочки, але щось попробую, чисто щоб показати звук, що воно грає. Попробую щось наклацати. Ну реально класно. Цяцька топчик.